Привіт, Україно! Прийшов час зробити огляд нашої кукурудзи після роботи на ньому стелара. Зараз Юра оприскує, так би мовити, незапланований контроль. Розповім, з чим це пов'язано. Ну, а ми подивимося, що б у нас було на сьогоднішній день, якби ми б до сих пір там не обробили б, чекали б чогось там, чи ще чогось. Загалом, виходить, ось бачите отаку рослинність, тут і реп'яхи, і соняшники, і лобода, і амброзія. Все на світі є, якби. Кукурудза з того моменту підросла, все нормально, якби де-не-де там фітотоксичність може проявляється, або нехваткою там чогось, там цинків. І інших там мікро-макро добрив, ну та й грець з ними. Бачимо ось такого корінного жителя, який заповзає додому з зети. Зі зміни, напевно, повзе додому відпочивати. По рослинності ось таке діло. Для прикладу. Для масштабу приблизно кукурудза сантиметрів, ну, 30-35, ну, від 30, я думаю, зараз зростом основна, в основному своєму масиві. А все інше, ось бачите, трошки нас доганяє кукурудзу. Коротше, з чим це пов'язано? Це у нас від сусідів справа, тут перший проїзд, зразу заїхали, як ми на поле, пам'ятаєте, вступна частина була, знімали, і це продувка, коротше, системи. З цієї сторони, з лівої, хоча все нормально, якби, ніяких проблем не було, ось тут все нормально, бур'янів немає. А от праве крило, виходить, поки продулося, якби, оце у нас получився ось такий трикутничок, ось, бачите, можна прослідкувати трикутничок, який йде, ось, ось, бачите, є, а тут уже край обходив, 15,4, немає нічого. Ось якось так. І рядочок іде, он там, де Юра ходить, вдалечині, один рядочок, саме далі, отам закінчується, ну він вже його забризкав. Знову ж таки, стеларом працюємо, подивимося, що до чого. Значить, пройшло чимало дождів, дуже так чимало, за момент, ну, за час від обробки 22 травня по сьогоднішній день, ну, міліметрів 50, напевно, випало сумарно продуктивних опадів. Вчора знову таки ляпнуло, хотіли там спробувати побризкати сою від бур'янів, бо вже є від чого бризкувати, і не вийшло. Як тебе назвати? ОП-16, чи як ти там, да? 16-літровий же ж. Коротше, цей. Ну, налили 5 літрів, 100 грамів стелару, 100 грамів металату. Ну, з розрахунку, якби, 50 літрів на гектар. А ну, покажись, багато осталось? Нема нічого таке. Ну, нема. Ото там ще, ото амброзію. А тут ти побризкав все, да? Нормально там пройшов? Ну, нормально. Залив їх. Ну, коротше, будемо спостерігати. Я думаю, що спрацює, нікуди не дінеться. Так що так, от, значить, що у нас по стелару? Ну, є вірогідність, думаю, що, можливо, екранчик трошки не витримає, бо дуже багато опадів впало за короткий проміжок часу. Ну, будемо спостерігати. Поки що я бачу таке, що молоді бур'яни, зараз поки я їх не спостерігаю, де вам їх показати. Ну, були, і, коротше, було видно, що вилізло з землі і загнулося зразу. Тобто, молоді, це буквально, може, пару діб там таке, ну, свіжак, коротше кажучи, і загибається. Що буде далі, будемо спостерігати. Ну, будемо сподіватися, що витримає екран. Ну, а там покаже, може, прийдеться ще з чимось побризкати, ну, якби разово. Хто ж знав, що такий рік, якби, ну, хоча і чекати, я ж кажу, як показував вам на початку відоса, чекати таку рослинність, ви уявіть, скільки кукурудза там підсаджена, як вона, бідняга, скільки потеряла отам, оце по краю, де продувка системи була, давайте от покажу ще тут, з краєчку. Бери коптер, запускай. Ще тут з краєчку ось покажу, дивіться, скільки
лободи всього, амброзії, ну, в основному репяхів багато від сусідів. Це не те, що я там відступав, все, йшов я по рядку, по крайньому, але ж, знову ж таки кажу, поки продулася система, виходить, витрата у форсуночок невелика, в літрах хвилину, і тому такий проміжок, якби, дебеленький. Вихід з цієї ситуації, в принципі, бачу, ну, трошки довше, треба, значить, продуватися. Продувався я секунд 10, може 15, трішки довше стоять. І починати, може, від самого краю поля, якби туди-сюди все воно перекриється. Ось бачите, що тут робиться? Ну, все ж нікуди не годиться, якби. Такий б лісок би тут був. Побачимо. Заодно, якби, побачимо через деякий час, що і до як. Бачите, йду поволі, і поволі отак по діагональці зменшується оця зелена зона, тому що почав з'являтися гербіцид у форсунки. Так, інший шматочок, де кукурудза по кукурудзі, оранка, обробіток. Зараз знайду плями, де були яскраво виражені місця з репяхом, з гірчаком. Тут вони у нас недалеко. Ось така справа на сьогодні. Повне винищення. Ну, тут норма літра була на гектар. Але, тим не менш, бачимо результат роботи. Результат роботи задовільний. Нам так точно. Так, а де гірчачок у нас? Тут от, а, он він далі. Зараз, якщо цікаво, продивіться. Пройдемо от зараз, бачите, скільки репяхів було. Пройду там далі плесо, неначе гірчачка є, щоб показати. Так, ось ось гірчак власною персоною. Ну, повного якби засихання ще такого немає, але випадання є 100%. Тому що якби все, він розлігся по земельці, відпочиває. Чекає, бозна чого, коротше, чекає висихання. Ось. Трошки далі. Більше плесо. Трішки підсадило кукурудзу, звісно. Ну, я маю на увазі, от забив бур'ян кукурудзу. Тому що тут його було нереально багато, тому що вона не наче... Хоча не така, вроді, по росту, така сама, як і там, де на чистих діляночках. Ну, ось, дивіться. Виділяється кукурудза, я думаю. Тут ось теж, ну, де сходи були раніше, пам'ятаєте, що були проблеми зі сходами із-за браку вологи, то вона там і вища. А де пізніше, то он... Манюня, як бачите, тільки повилазила. Ну, нічого, щось буде. Щось буде, не біда. Значить, що у нас тут ще по цьому шматочку? Ну, ось тут така сама історія. Молодняк. Бур'янів іде. Будемо спостерігати, я ж кажу, може прийдеться ще щось купляти. Щоб побризкати разово, тому що якби стеларом вже ж ніхто вже не буде ще раз обробляти, а ці падлюки треба буде бризкати. Ну, подивимося, якщо не пропаде, якщо не спрацює екран стелара. Бо було в минулому році, схожа ситуація була, в принципі, теж налякало, але потім бур'ян сам по собі пропав. Ну, навряд чи, звісно, сам по собі. Дія, може, екранна стелара була, але в минулому році навесні, на початку літа, менше було опадів. А в цьому році більше. Ну, будемо спостерігати. І останній шматочок, 2 гектари майже. Хто пам'ятає, тут ми вночі. В кінці відео про оприскування ми знімали відос. Отут були бур'яни. Ось тут, де було боронування, бачите, тут не було боронування. Тут був такий килимочок з бур'янів. Зараз цьому килимочку прийшов кінець. Там килимочку кінець не прийшов, тому що ми його не бризкали, бо ячменя боялися потравити. Ну, і так його, як то кажуть, на межі, а ще й не вистачало потравити. Ну, то таке, тут якби... Не дуже, якби, і біда, якщо чесно. Звісно, з такої біди може посипатися насіння, і воно піде далі. Але ми, я думаю, вирішимо це питання, як будемо прополювати гарбузи.
то ми тут забіжимо по лулочці, ударимо два рази і все. Ну, так вийшло, що не стали травити вже ячмінь. Хоча можна було бачити ближче. Бо ось отут з поворота, якби пішов, ось отаке залишилося. Ну, нічого, виправимо, якби не без цього. Кукурудза тут ось така, якби тут набагато чистіше. Навряд чи тут знадобиться повторне оприскування від бур'янів. Ну, а там будемо бачити, якби точно ніхто гарантії не дасть зараз. Там уже час покаже. Така кірочка є, якби хотілося б пробігтися зірвати, але культиватором кереном не дуже то і хочеться зривати. Остаточний екран, який від стелара, якщо є, якщо я його пробіжу кереном, то йому буде точно гаплик і прийдеться ще раз обробляти. По рядкам ось така картинка. Такі рясненькі рядочки. В середньому 4,5 десь. Ось так. Наостанок трошки покажу знову ячменя широкорядного, як він себе добре зарекомендовує. Отже, якось так. Зараз зайду. Добре, що тридцятка міжряддя, якби, дає змогу нормально заходити, бо бочком отак не витаптую нічого. Вільно заходжу. І все. Ось ми бачимо, тут спостерігаємо. Ось дивіться, це 15-те міжряддя. Ось які колосочки. Дивіться. Бачите? По пів колоска. Вон. Ну є. Такі, що трошки більше ось є. Але в основному таке по 5 зернин. Далі є там більш-менш нормально. А 30-те міжряддя, ось, будь ласка, спостерігайте. В принципі, більшість таких нормальних колосочків. О, це що, пшениця чи що? Ну, пшениця нам тут не потрібна. Вибачай. Ось так. Бачите, в принципі, такий грає. Земелька закрита більш-менш. Якби непогано. Я вважаю, непогано. Ну, а там будемо бачити. Туди-сюди вже скоро. Треба вже комбайн думати виганяти, дивитися. А ми зараз за сонцем. Ось так, ще зелененьке, все знизу трошки там починає підсихати, але ну, тут уже вологи зараз, власне, йому вологи більш ніж буде достатньо. Що він там, звісно, закладав, це діло десяте, але по факту на теперішній момент по волозі достатньо. Все, дякую за перегляд. Будемо спостерігати далі, там за кукурудзою, за цим всім. Якщо що, то звісно покажемо, якщо будемо обробляти ще раз. Ну а як ні, то нам, значить, пощастило і екранчик стеларчику спрацював як потрібно. До побачення.